Томас про автокефалію Православної церкви України підписаний. Під документом поставив підпис Вселенський патріарх Варфоломій. Церемонія відбулася у патріаршому храмі Святого Георгія у Стамбулі за участі української делегації на чолі з президентом Петром Порошенком та главою Православної церкви України митрополитом Епіфанієм. У першій частині Томаса викладені історичні факти, зокрема інформація про церкву, яка звертається з проханням про його надання. У другій – канони, на підставі яких надається Томас. У заключній – побажання церкві, щоби вона підтримувала віровчення, її права та застереження. Церква в Константинополі завжди буде на вашому боці, вкликаючи надію, підносячи молитву і працюючи на ваше благо, сподіваючись, що новостворена Православна Церква України буде стояти непорушно. Христос серед нас. Саме любов'ю і молитвою зараз об'єднується Україна. Це великий день. Велика подяка всім, хто долучився до цього. Ще раз слова великої подяки від імені українського народу, від імені нашої нації, вашої всесвятості за ту величезну справу, яку ви зробили. І серед 15 зірок автокефальних православних церков зараз з'явилася українська зірочка. Ми з трепетом і піднесенням чекаємо разом завтрашнього дня, коли вами буде вручено підписаний сьогодні патріарший та синодальний Томос, і це велике історичне діяння та наше єднання будуть скріплені співслужінням Святої Божественної Літургії. Єдність, сила, віра та мудрість Вселенського патріарха уможливили створення об'єднаної незалежної православної церкви України, попри всі випробування і підступи недругів. Про це написав президент Петро Порошенко на Фейсбук після церемонії підписання Томосу. Він також оприлюднив український переклад документа, яким надається автокефалія Православній церкві України. Цим підписаним патріаршим і синодальним Томосом ми визнаємо та проголошуємо встановлену в межах території України автокефальну церкву нашою духовною донькою та закликаємо всі світові православні церкви визнавати її як сестру та згадувати під іменем Святіша Церква України як таку, що має своєю кафедрою історичне місто Київ. Урочисте вручення Томоса відбудеться у неділю, 6 січня. Церемонія розпочнеться о 8 ранку за київським часом. Спочатку відбудеться урочисте освячення води у Патріаршому соборі Святого Георгія. О 8:15 розпочнеться церемонія вручення. Потім українська делегація візьме участь у божественній літургії. Її проведуть Вселенський патріарх Варфоломій та митрополит Епіфаній. 7 січня Томос про автокефалію зможуть побачити всі охочі вже в Україні. О 10 ранку в соборі Святої Софії у Києві почнеться різдвяна літургія. Але у цей час вхід у храм буде обмежений через посилені заходи безпеки. Транслювати урочисте богослужіння будуть на двох екранах, установлених на Софійській площі. Після літургії Томос перенесуть для загального огляду у трапезний храм Софії Київської. Близько 40 громад Української православної церкви Московського патріархату перейшли до Православної церкви України. Лідирує Вінницька область. Там про перехід у помісну церкву оголосили понад 20 громад. Активно процес просувається і на заході України. Про перехід повідомили 4 громади у Львівській та Хмельницькій областях, 3 в Чернівецькій області та по 2 в Тернопільській і Волинській областях. Ще 4 громади залишили Московський патріархат у Центральній Україні, 2 в Черкаській і по 1 у Київській і Дніпропетровській областях. Шляхи звільнення незаконно ув'язнених українців з російських в'язниць обговорив президент України Петро Порошенко з главою Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Лідери держав також говорили про порушення прав українських громадян, у тому числі кримських татар, на території окупованого Росією Криму.